Пісок. Пісок. Найголовніше пісок. А от щодо піска, можна в мене питання щодо піска. Пісок має бути якийсь особливий, його треба якось там промивати, можливо, чи висушувати правильно. Як взагалі от ви готуєтесь до роботи? Вообще пісочна анімація – это рисування любими видами сипучих матеріалів. Тобто гречку ми можемо это використовувати теж? Да, або манку. І кукуруза, і манка, і різні види піска. Угу. І саме інтересне, що різні види пісків дають свою картинку, свою неповторимую графіку. Ми рисуємо піском із Сахари, із Аравійської пустині, українським кварцевим піском. Річний не підходить, він дуже крупний. Яким вдається малювати? Ну, із пустині піски більш мелкі, тому фактура і графіка намного інтересніше, ніж крупний. Ольга, а ви тільки піском малюєте, чи, можливо, ще використовуєте якісь сипучі матеріали? Ми працюємо в місті, в парі, ми ні разу ще не працювали поодиночке, поэтому все, что говорит Светлана, относится и ко мне. И как вам працюете разом? Дуэт. Дуэтом. Нам работается прекрасно, потому что мы, ну, разумеете, мы находим, да, мы не находим общий язык, у нас просто общее мышление в работе. А вот еще, еще, мне просто цікавий дуже процес, потому что я не совсем розумію, перед тем, как от відбувається все це дійсно с піском, ви ж теж маєте якось планувати якісь картинки, правильно, що за чим іде, прописати цю історію. Чим ви якби надихаєтеся і, можливо, що допомагає вам створити і, ну, піднімати якісь теми, і про що ви говорите? Можливо, в цих пісочних анімаціях? Часто вдохновляє музика. Тому що музика оживляє картинку. Коли рисуєш, іноді кажеться, що, ну, це скучно. Коли підключається музика, вона волшебним образом оживляє. Які теми піднімаєте в пісочних анімаціях? Любов вдохновляє, історії любви. У каждого она своя, и поэтому для каждой влюбленной пары свой сюжет истории любви и своя музыка. Да. А вот сколько, например, часу вы витрачаете для того, от, чтобы створить эту анимацию? Скільки у вас часу йде на це? Чи це просто може бути якийсь безкінченний процес, якщо ви, наприклад, захопились дуже? Смотря какая задача стоит перед нами. Если мы готовим сказку детскую, то это и 2 недели, и месяц, и 2 месяца. Потому что там нужно работать и с текстом, и с музыкой, и фонограмму записать. Если это зарисовки, этюды, то можно и 2 часа потратить. Ну, то есть те казки... Бывает, мы импровизируем. Ви берете за основу якусь казку, чи ви, можливо, щось своє додаєте, чи створюєте її якось? Беремо за основу сказки народів міра і робимо для дітей театральні представлення на піску. Як дітки реагують? Ми стараємося упускати всякі страшні історії, тому що, к сожалению, сказки повні каких-то страшних історій. Ми стараємося позитивні, з юмором. Приключенчески для дітей сказки. Ну що, я пропоную досить говорити, так, а краще побачити. Тому ми передаємо вам слово, що ви нам сьогодні покажете, яка це анімація. Ви можете вже йти за ваше робоче місце. У вас такий інструмент і показувати принцип роботи. І розкажіть ще 2 слова, що ви нам сьогодні покажете. Ми зробимо зарисовку, етюд. Імпровізацію на тему утра, так як у вас утрення передача. О, чудово, так. Все, ми налаштувалися на цю атмосферу, тож давайте подивимося, як це відбувається. Якщо можна, ви нам музику дадіть? Так, музика, ось вона.
я не знаю, мені здається, можна на вогонь і на воду дивитись постійно, а також на пісочну анімацію. От, доброго ранку. Ось такий от напис. І ми на такій з Андрієм чудовій ранковій ноті. І пісочній ноті будемо прощатися. Дякуємо вам за те, що створили нам настрій такий гарний і подривали ось таке чудове магічне дійство. Я вважаю, дійсно, пісочна анімація, вона і заспокоює, і дивує, і піднімає настрій. Дякуємо вам за такі приємні емоції. А ми нагадаємо, що вже наша програма завершується. Так, що у нашій студії були Ольга Гражановська та Світлана Данильченко, дві художниці, які подарували ось нам ось таке дійство. А наша програма завершується. На такій красивій ноті ми будемо завершувати ефір. Вже завтра пропонуємо об 8:00 вмикати телеканал «Київ». І наші колеги Анастасія Бондарчук та Владислав Красніцький поділяться з вами усім найцікавішим. Адже наша команда постійно працює для того, аби кожен ваш день сповнювати новою інформацією та позитивом. Тож до завтра. Не проспіть, це був ваш ранок по-київськи.